Після вчорашнього звернення президента України щодо можливого сценарію терористичного акту на Запорізькій атомній станції, всі українці відчувають занепокоєння і страх. Особливо переживають мешканці Херсонщини, які ще не оговтались після техногенної катастрофи, спричиненої підривом Каховської ГЕС. Херсонська обласна військова адміністрація пропрацьовувала вирогідність і такого сценарію, і оцінює небезпеку, і готується до можливої надзвичайної ситуації. Щойно провела засідання обласної регіональної комісії з питань технічної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Питання одне – вжиття превентивних заходів у разі виникнення аварії на Запорізькій АЕС. Тож комісією ухвалено наступні рішення начальникам міської та районних військових адміністрацій забезпечити перевірку герметичності захисних споруд, наявності запасу води та засобів індивідуального захисту. Підготувати збірні пункти евакуації до прийому населення, скласти списки громадян, які підлягають евакуації, визначити маршрути евакуації до місць посадки, тримати у постійній готовності транспортні засоби, що залучаються до виконання евакуаційних перевезень, враховуючи необхідність транспорту для маломобільних груп населення. Створити запас засобів індивідуального захисту для населення. Також приведені у готовність заклади охорони здоров'я, ДСНС та поліція області. Забезпечено резерв йодиду калію для населення та цих служб. Також дав доручення відповідним установам тримати забезпечення проведення щоденного дозиметричного контролю атмосферного повітря. Тож не панікуємо, тримаємо стрій.